Днями у Виноградові презентували перший туристичний промоційний ролик, де показано всі найвизначніші місця краю. Сьогодні ми презентуємо перший відео-промоційний туристичний ролик про Виноградівщину туристичну. Свого роду мистецький фільм, не художній, не документальний, або і художній, і документальний, але той, який показує в 2 хвилини коротко основні туристичні принади, основні туристичні родзинки Виноградівського району. Продемонстрували сьогодні не лише оригінальний відеоролик, а й інші можливі варіанти. Кажуть, робота хоч і клопітка, проте необхідна для розвитку туризму. Працювали ми над промороликом десь півроку. Це, власне, інтенсивна робота. Зйомки, сценарій. Також оголосили на презентації і новий туристичний слоган краю. У ньому вирішили показати гастрономію, історію, культуру, етнографію Виноградова. Слоган складається з 3 частин. Він досить довгий, але він несе в собі таке змістове навантаження. Виноградівщина – це варто побачити, Виноградівщина – це варто відчути, Виноградівщина – це варто спробувати. Під час презентації для гостей були представлені картини місцевих художників. Мистецькі твори років, 100 років назад, 200 років тому, ми маємо явне представлення на експозиціях картин. Це свого роду також туристична реклама нашого краю. Гості таким результатом задоволені і готові до співпраці та допомоги. Дуже вам дякуємо, будемо долучатися і ми до роботи з вами. Будемо старатися щось пропонувати. Обіцяють працювати над існуючою проблемою в краї – розвиток приватних садиб, що в свою чергу має збільшити кількість туристів. Найголовніше у нас зараз ми зустрічаємося з проблемою влітку, коли нема куди поселити туристів. Тобто приватні садиби повинні розвиватися, туристичні готелі, тому що що показати на Виноградівському районі є. Безумовно, це розвиток приватний, маркування маршрутів, екскурсійні тури – це є перспектива показати Виноградівщину туристичну. Пообіцяли, що подібні ролики створюватимуться кожної пори року. І навіть планують запустити проект, в якому передбачається знімати окремі промоційні ролики для кожної туристичної родзинки.